Тетяна принесла квіти на місце загибелі своєї матері. 55-річної Анжели Чувпило. Під час атаки росіян жінка гуляла з собакою поруч з будинком, куди влучила ракета. Її тіло впізнав син, який прибіг на місце одразу після удару. З нашого дому сусідка, дуже хороша жінка була. Її всі знали, всі любили. Дуже жалко, що таких людей хороших забирають. Ну і жалко те, що люди погибли дуже сильно в цьому домі. Ті, яких я знала, мої діти знали. Ще одна з п'ятьох загиблих – 45-річна Наталя Ніколаєва. Під час атаки була вдома разом з двома дітьми. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Її синів з квартири винесли рятувальники. 8-річний Дмитро та 12-річний Максим перебувають у лікарні. За ними зараз доглядає тітка загиблої Людмила. Каже, у дітей лишився батько, який служить у ЗСУ. Меншого Дмитра вони привезли, сказали, більш-менш, в нього права сторона обличчя, біля вушка він поранений. А старшого повезли на операцію під наркозом, робили йому, зашивали лице. На панахиду за загиблими прийшла і Людмила. Жінка жила на 9-му поверсі побитого будинку. Під час удару її не було вдома. Ввечері, коли росіяни обстріляли місто, побачила, що її квартира палає. Ночувати довелось у своєї матері. Коли ж зранку наступного дня прийшла забрати вцілілі речі, побачила, що все згоріло вщент. Коли це все горіло, і я розуміла, що там вже нічого цілого немає, якось мислі переключились на те, що у нас багато тут маленьких діточок, і я переживала, хоч би вони всі залишилися живими. Галина живе навпроти місця ракетного удару РФ. Розповідає, вибух був настільки потужний, що подумала, може впасти і її будинок. Я заїкатися стала. Такий стрес був, що взагалі не можу. Сльози котяться. Я в цьому будинку знаю тут трьох людей. Ну вони живі, слава Богу. На місці ракетного удару РФ продовжують працювати комунальники, перебирають територію та закривають вибиті вікна. Волонтери роздають гарячу їжу і напої. Містяни приносять ковдри та одяг потерпілим. Антон Сіренко, Інна Шинкаренко, Микола Домашов. Суспільне новини, Дніпро.